вечора, як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників в студії Наталія Якобсон. Я розповім про останні події, які сталися в місті та в області. А на початку стисло про основне. Миколаївська та Херсонська області першими завершили збір ранніх зернових, в загальній кількості зібравши 20 мільйонів тонн збіжжя. Один з найстаріших лікувальних закладів Миколаївщини сьогодні відзначив ювілейну дату. З дня відкриття водолікарні виповнилося 115 років. Курорти нашої області з висоти пташиного польоту. В мережу потрапило відео Чорноморської коси, відзняте за допомогою дрона. І далі про ці та інші події більш детально. З нагоди Дня сил спеціальних операцій Збройних сил України президент Петро Порошенко нагородив українських воїнів спеціального призначення високими державними нагородами. Нагороди воїнам вручав особисто президент України за мужність та героїзм при виконанні бойових завдань в зоні АТО, високий професіоналізм, виявлення у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та вірності військовій присязі. Вітаю всіх з цим великим, величезною подією. Я підписую закон вашої присутності. Впевнений, що він буде сприяти зміцнення оборони нашої держави, і цей день назавжди увійде в історію Збройних сил України і українських спецпризначенців. Вітаю вас. Всього президент нагородив 51 військовослужбовця Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Серед них 9 воїнів отримали орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня, 20 бійців відзначено орденом за мужність різних ступенів та 22 воїни отримані медалі за військову службу України. Гарант зазначив, що на стадії підписання знаходиться закон, яким завершується процес створення Сил спеціальних операцій. Це особливо важливо в умовах захисту України від агресії, яку розв'язала проти нас Російська Федерація. І це є вимога часу, сучасної вимоги для того, щоб захист України був набагато більш ефективним. При вітанні з нагоди Дня Сил спеціальних операцій Збройних сил України президент зазначив, що це професійне свято започатковане як визнання вагомих заслуг підрозділів особливого призначення в боротьбі за територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Дмитро Фіртич, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж гарант Конституції підписав закон України щодо додаткових гарантій працевлаштування учасників антитерористичної операції. Закон, який Верховна Рада України ухвалила ще 7 липня поточного року, спрямований на поліпшення соціального захисту учасників антитерористичної операції. Так, зміни розширюють перелік категорій громадян, що мають додаткові гарантії в сприянні працевлаштуванню та включають у нього учасників бойових дій, зазначених у пунктах 19 та 20 частини 1 статті 6 України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Зокрема, осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територію, територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпечені її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції в період її проведення. Зміна стосується лише осіб, які зареєстровані у Державній службі зайнятості та перебувають на обліку як безробітні, зазначили у прес-службі. Реалізація положень закону сприятиме працевлаштуванню учасників АТО, оскільки відповідно до статті 26 Закону України про зайнятість населення, роботодавці, які працевлаштує на нове робоче місце за направленням Держслужби зайнятості зазначених осіб, строком не менше, ніж на 2 роки щомісяця компенсуються фактичні витрати в розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Закон набирає чинності через місяць з дня його опублікування. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції жоден з українських військовослужбовців не загинув, 3 отримали поранення. Про це повідомив на брифінгу сьогодні речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. І за його словами, ворог поніс більш значні втрати. Далі пряма мова. Вчора загинуло 3 та було поранено 8 окупантів зі складу так званої 3-ї бригади, а також 9-го та 11-го полків російсько-окупаційних військ. І співробітники Служби безпеки України виявили схованку з боєприпасами в Луганській області.
На околиці трьох ізбинки були заховані 8 гранат F1, 7 гранатометних пострілів та майже 2 тисячі набоїв різного калібру. Крім того, СБУ викрила оператора телекомунікацій, який надавав канали зв'язку для потреб бандоформування ЛНР. Оперативники провели обшуки в офісах у Києві, в Харкові, а також в помешканнях менеджерів підприємства. Звідти вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність, великі суми у гривнях та іноземних валютах та понад 5 кілограмів золота у злитках. Як саме наповнюють державний бюджет пересічні громадяни, як вони сплачують податки? Про це йшлося на брифінгу у Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області. За перше півріччя нинішнього року за своє нерухоме майно миколаївці сплатили податок у сумі 17,5 мільйонів гривень, що у два рази перевищує збір аналогічного періоду 2015 року. Наші, скажімо, депутати Верховної Ради внесли змінення. Поэтому на следующий год, то есть в 2017, уже больше количество людей придется платить за свои квадратные метры. Щодо оплати за землю, то ставка податку за земельні ділянки відносно нормативно-грошової оцінки встановлена у розмірі не більше 3%, а для сільськогосподарських угідь та земель загального користування – не більше 1%. І якщо площадь земельної ділянки, наприклад, 486 квадратних метрів, то ми беремо 486 квадратних метрів, якщо ми хочемо просчитати цю земельну ділянку, множимо на ставку податку, яка складається із нормативно-грошової оцінки, помноженої на коефіцієнт індексації за 15-й рік, за 16-й рік і помножимо на метри квадратних. Обов'язком контролюючих органів є надання повідомлення платнику податків до 1 липня поточного року. На сплату дається 60 днів, тобто відлік вже почався. У разі несплати податків до платника накладаються штрафні санкції. Дмитро Фіртич, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А далі про ще одну галузь, яка важлива для південних регіонів України. Миколаївщина і Херсонщина завершили збір ранніх зернових. Загальна кількість зібраного збіжжя становить 20 мільйонів тонн. За оперативними даними регіонів, загальний валовий збір зерна в нинішньому році в Україні очікується в межах 61 мільйона тонн. На думку експертів, це повністю задовольнить внутрішні потреби і продовольчу безпеку держави. Крім того, така кількість збіжжя дозволить експортувати його частину. І до менш приємних подій, в Новій Одесі зафіксований спалах африканської чуми свиней. Жителі району самостійно стали вирізати домашніх свиней, побоюючись зараження африканською чумою усього домашнього поголів'я. Інформацію про це підтвердив голова районної ради Микола Заболотній. Днями в одному з фермерських господарств району раптово загинуло 20 тварин. Вже відбулись засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії, на якому було прийнято рішення про оголошення на Новоодещині надзвичайного стану. Зазначимо, що вірус африканської чуми не є загрозою для людини, проте призводить до повного знищення свиней. Під час карантину зазвичай знищуються всі тварини, які мали контакт із зараженими. Пожежа в одному з будинків у центрі Миколаєва забрала життя 14-річного хлопця. Двоє людей при цьому були госпіталізовані. Зайнявся двоповерховий будинок по вулиці Севастопольській. Сталося це вночі. Люди викликали рятувальників приблизно 4-ї ранку. Телефонували сусіди. Вони ж і повідомили, що в помешканні можуть знаходитись люди. Та й вогонь вже встиг набрати силу. Сусідка мені постучала у двір. Тетя Люба, ми горим. Я схватилась, вийшла, вже вогонь палахкотів. Я подзвонила пожарці, кажуть, вже пожарку визвали. На місце події були направлені чергові відділення державних пожежно-рятувальних частин Центрального та Заводського районів міста. Рятувальники евакуювали господарку помешкання, а також із сусідньої квартири вивели літнього чоловіка. Постраждалі госпіталізовані до токсикологічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва у стані середньої важкості. За результатами розвідки встановлено, що в приміщеннях знаходиться троє постраждалих. Оперативними діями врятовано трьох постраждалих, двох передано до швидких медичних допомоги та доставлено в лікарню швидкої медичної допомоги міста Миколаєва. Третього постраждалого передано лікарям, але, на жаль, реанімаційні дії
нічого не дали. Причина пожежі наразі встановлюється. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Викликали таксі та мало не вбили водія. У Миколаєві молодики вирішили покататися на чужому авто. Слідчим відділенням вже розпочато кримінальне провадження. Подробиці дивіться в нашому наступному матеріалі. На Гарячому було затримано трьох хлопців не старше 25 років. Замовивши таксі, вони поїхали в район Миколаївського річкового вокзалу. Пригладівши безлюдне місце, нападники попросили таксиста зупинити автівку. Коли він зупинив автомобіль, хлопці вдарили чоловіка по голові та спробували викрасти машину. Під час проведення оперативно-розшукових заходів в поле зору правоохоронців попали троє молодиків, яких запідозрили у причетності до скоєння кримінальних правопорушень. Зловмисники – двоє жителів Миколаєва та один мешканець Києва. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили та вилучили із салону автомобіля рюкзак, у якому знаходилась граната, два предмета, зовні схожих на пістолет, ніж, балаклави та особисті речі затриманих. На теперішній час відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань завозниками частини 3 статті 289 Кримінального кодексу України за володіння транспортним засобом групою осіб з спричиненням тілесних ушкоджень. Наразі перевіряється причетність затриманих до скоєння інших аналогічних злочинів на території Миколаєва та області. Автовласника у тяжкому стані госпіталізовано до лікарні. Віолета Рутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Працювати більше, ніж століття, не змінюючи профілю. Цим може похвалитися Миколаївська обласна лікарня відновного лікування, колектив якої сьогодні відзначає 115-річчя із дня її відкриття. Серед миколаївців ця медична установа відома під однією назвою – водолікарня. Це зараз тут шумна вулиця. Колись це була околиця Миколаєва. Тому наші предки тут і лікувались, і відпочивали. Сюди приходять люди, яким після медикаментозного лікування потрібне ще й фізіотерапевтичне. Это действительно одно из самых старых заведений лечебного профиля города Николаева. Мы на сегодняшний день занимаемся лечением больных кардионеврологического профиля, а именно лечением больных после инфаркта миокарда и после перенесенного инсульта, после мозгового кровообращения. Сьогодні тут запропонують понад 200 різноманітних процедур. За день через руки 12 лікарів проходить 250 пацієнтів. І саме водні або грязові процедури допомагають швидше повернутися до повноцінного життя. Використовують найновіші методики. У нас в арсеналі є апарат ударно-волнової терапії. У нас ми використовуємо різні види ультразвукової терапії, які допомагають не тільки обезболити, але й зняти воспалительні процеси в суставах. Методик очень много. У нас очень богатая гидропатия. Количество ванн, которые мы отпускаем, очень большое, свыше 10. Цікаво, що традиційні методи лікування не змінили за це століття. Засновник лікарні Михайло Кенігсберг перейняв методики від свого вчителя лікаря Шарко. Як і чим лікували, можна було побачити на невеликій виставці, що до ювілею водолікарні підготували співробітники обласного краєзнавчого музею. Був і невеликий екскурс в історію. Свого часу водолікарня була і лазаретом, та й персона лікаря Кенігсберга досі залишається згадковою. Немає навіть його фото. Він хотів створити єдинство. Необыкновенное, уникальное лечебное учреждение. И знаете, если у вас есть мечта, вот я мечтала, я вам немножко позже скажу о чем, и получается все. И он каждый день что-то вот делал для того, чтобы эта мечта осуществилась. Але без лікаря Кенігсберга не обійшлось. Він допомагав вручати грамоти, вітав колектив лікарні. Вітань було багато. Вітаю як і колектив цієї лікарні, так і всю медичну спільноту Миколаєва з таким дійсно непересічним святом. Тому що в нашій області одна така лікарня, яка має 115-річний ювілей, свій досвід, і яка збереглася в такому вигляді. Я вважаю, що ті плоди і ті задуми Кенігсберга Михайла Григоровича, який заснував цю лікарню, вони втілюються поступово в життя. Водолікарня пережила революцію, дві війни. Її руйнували і відновлювали. Досі зберегли старовинні двері та ліпнини на стелі. Але найголовніше, в цих стінах займаються тим же, для чого їх будували. Тут лікують людей. А це найбільша цінність. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві місцевий пенсіонер тривалий час не може добитися справедливості від Миколаївводоканалу. Дідусь, що живе у провулку Мостовому, вже кілька разів скаржився в комунальне підприємство на некваліфіковану роботу та хабарництво серед співробітників водоканалу. Що стало причиною скарги ще, дізнавалися наші кореспонденти. Василь Сидень, ветеран Другої світової війни, герой праці, останні кілька десятиліть проживає в провулку Мостовому. 86-річний чоловік свого часу мало не власноруч проклав водопостачання у свій будинок та сусіднє. Мешканці провулку за власні кошти купили металеву трубу на 1,5 дюйми та заплатили за підключення до міського водопостачання. Від того, що у нас глухий переулок, нам сказали так. Говорить, ми не можемо сквозною, у вас не закольцовано, ми вам це, врізку зробимо. Ну, вони кран поставили, а остальное это, я это вже зробив. В останні кілька років на розі провулку Мостового та вулиці Авангардної розгорнулося будівництво 2 котеджів. Господар одного з будинків, аби провести собі воду, викликав бригаду міськводоканалу. Горе-спеціалісти врізали крутелика у приватну жителів провулку металеву трубу, а їх перекинуло на пластикову, меншого діаметру. Біда в тому, що вони ж не представляються, ми з водоканалу. Ну, водоканал, водоканал. А пойди тепер, що я буду, кожного покажу удостовірення і писати. Та після маніпуляцій водопровідників з колодязя вода потекла прямо вулицею, а викликана аварійна служба перекрила людям водопостачання. Без води сиділи тиждень. Василь Іванович вкотре пішов до директора Миколаївводоканалу, та той був на стадії звільнення, тому тільки пообіцяв і нічого не зробив. Поки я ходив туди-сюди, дівчата, треба ж дітей купати і варити, стирати. Сделали. Приехали халтурщики, опять же їхні, машина їхня була. Вони быстренько стальную вставили і, ну, вставили, я опять повторяю, якщо, говорю, не заплатиш, ми не будемо робити. За повторне підключення води з кожного господарства взяли по 200 гривень. При цьому рідина з кранів людей ледь тече. З приводу ситуації ми звернулися за коментарями до начальника водопровідної мережі Миколаївводоканалу Лариси Танцюри. Вона пояснила, що через цей колодязь йде одна труба водоканалу та дві приватні, в тому числі і на провулок Мостовий. Якщо щось, ну, когда-то случится, будет какая-то поломка, авария на трубе, на нашей, мы безоговорочно обязаны это сделать в установленные нормативами сроки. Но если что-то случится, ну, тоже какая-то поломка на частных трубах, водоканал закрывает кран, если есть какая-то утечка, а частники ремонтируют за свой счет. А ще чиновниця запевняла, що за останні 8 місяців жодних зареєстрованих викликів з провулку Мостового не було. Мы пересмотрели за 8 месяцев журналы заявок, не было заявки с переулка мостостроителей. Может быть, ранее была какая-то аварийная ситуация, мы выезжали на место и перекрывали кран. Это вполне возможно. Мои машины могут выезжать. Но для того, чтобы сказать более четко и точно, мне необходимо знать, когда была эта ситуация. Я открою журнал и все скажу. Тоді що за бригада виїздила на виклики пенсіонера і як людям налагодити нормальне водопостачання в оселях, питання залишаються відкритими. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А далі запропонуємо до вашої уваги унікальні кадри. Один із курортів Миколаївщини показали з висоти пташиного польоту. Цим містом виявився Очаків. Це місто користується великою популярністю у шанувальників сімейного тихого відпочинку. Тут затишно, спокійно. Але, як показав у своєму ролику Олег Стругач, ще й дуже гарно. З допомогою дрона було відзнято частину Чорноморської коси. Вид з такої висоти захоплює, краса неймовірна, хоч і трохи паморочиться в голові. Приїхати в ці місця на відпочинок хочеться. А от у Бельгії розцвіла гігантська квітка, вона ж найменш ароматна у світі. Трупна квітка, як ще її називають, є найбільшою на планеті, зацвіла в ботанічному саду бельгійського міста Мейзе. За словами представників заповідника, у відвідувачів, котрі бажають помилуватися унікальною квіткою, є всього 72 години. Стільки триває цвітіння. Свою ж відразливу назву рослина отримала завдяки сморіду, що випускає, його порівнюють із чимось середнім між запахом від трупа і риби, що протухнула. У висоту квітка, яка розпустилася, досягає майже 2 метрів, а його вага – близько 18 кілограмів. Тітан Арум, милуватися яким рекомендують виключно за наявності носової хустки, має видатний товкнутий.
вовкачик жовтого кольору, висота якого може досягати від 1,5 до 3 метрів, і який обрамляє пурпурний вінчик. Вага рослини гіганта, яка цвіте один раз на 5-10 років, може сягати 100 кілограмів. Попри те, що він огидно пахне, дехто стверджує, що трупна квітка нібито є носієм найсильнішого заряду сексуальної енергії. Титан Арум був відкритий у 1878 році на індонезійському острові Суматра, жителі якого і дали йому таку несхвальну назву. Штучно його змогли виростити всього у декількох ботанічних садах світу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба завтра також не припинятиме свої роботи, тож о 19:00 чекайте на підбірку новин. Ну а я бажаю вам приємних вихідних, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!